Ну і почнемо з подій на фронті. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку доби росіяни 80 разів атакували позиції наших захисників. Важка ситуація на турецькому напрямку. Українські воїни відбили вже 5 атак противника, а деінде бойові зіткнення тривають просто зараз. Гаряче і на Покровському відтинку, там найбільша кількість боїв. Більш детально про перебіг подій розпитаємо нашого кореспондента Руслана Смещука. Він з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаю тебе, ну і тобі слово. Олексій, вітаю. Почну з найнапруженішої ділянки фронту, з турецького напрямку. З 2014 року там була найбільш стабільна лінія фронту на всьому сході. На початку повномасштабного вторгнення росіяни намагалися її прорвати, але отримавши відбій, понесши великі втрати, відмовилися від цих спроб. Але нещодавно вони активізувалися, змінили тактику і зараз намагаються просто обійти укріплення по флангах, так. Один із таких векторів руху в районі Нью-Йорка. Постійні штурми, активне, дуже активне застосування авіації по позиціях сил оборони, по самому місту постійно прилітають важкі керовані авіаційні бомби. Інший вектор їхнього руху – це мікрорайон чи селище Північне. Це частина турецької агломерації, турецької громади. Там також росіяни тиснуть. От є дані, повні дані за минулу добу. 25 атак, 25 штурмів там сили оборони відбили. І за останні декілька діб з турецької громади було евакуйовано біля тисячі людей, часто під вогнем. Крім того, росіяни обстрілюють евакуаційні автомобілі. Так, вчора під обстріл потрапили парамедики МВС. Двоє поліцейських отримали поранення, коли рятували людину з інсультом з передової. Не можу проїхати. Самоходом? Нет, бабушка не может. Терпим, терпим. Я знаю, что больно, бабуля. Все, надели, так и несите. Все, заносите. Давай, давай. Бабуль, все хорошо. Русик, принимай. Так, ну мне надо еще кто-то, я сейчас зайду. Из артиллерии, из минометов. И самое страшное, это по 15-20 кабів скидают на территорию турецкой громады. В результате чего багато населення отримує поранення, на жаль, втрачають життя. Ситуація там змінюється дуже динамічно. Росіяни постійно тиснуть. В самому ж вже фронтовому Торецьку залишається біля 5 тисяч місцевих жителів, а у турецькій громаді десь біля 10 тисяч людей. Дуже важка ситуація також і в районі Часового Яру. Там росіяни за підтримки артилерії, авіації та дронів постійно атакують, тиснуть. І от сьогодні військові підтвердили, що були вимушені відійти з мікрорайону Канал, тому що цей мікрорайон, всі будинки та будівлі там були знищені і тримати оборону просто неможливо. Часів Яр – це дуже вигідна висота, вони хочуть його захопити, щоб було продовжити плацдарм свій, мати хороший плацдарм для наступних кроків, там Константинівка, Трушківка, Краматорськ. Дуже гарно обстрілюється з часика. Противника дуже великі пріоритети в повітрі. Якщо б ми хоча б половину з тих засобів з камів, орлами, які вони літають, ми б могли перекривати, противнику було б набагато важче. Набагато важче. А у зв'язку з тим, що ми просто нас повітря не закрите, ми нічого їм не можемо зробити. На жаль, важка ситуація і на інших ділянках фронту. Так, на Харківщині росіяни не припиняють спроб розширити зону окупації під Вовчанськом та Липцями.
На сусідньому Куп'янському напрямку от за минулу добу вони також і за цю добу штурмували, атакували. Було відбито щонайменше 8 атак. Вкрай важка ситуація поблизу на Лиманському напрямку. Там, попри серйозні втрати і певні успіхи сил оборони, росіяни не відмовилися від спроб прорвати лінію оборони. За минулу добу щонайменше 32 атаки, 32 штурми були відбиті. Дуже загострена, я б сказав, традиційно загострена ситуація на Покровському напрямку. Там росіяни намагаються пробитися до дуже важливої дороги Костянтинівка-Покровська, також до річки Вовча. При цьому вони спираються на транспортно-логістичний хаб, транспортно-логістичний центр, яким є Донецьк. Активно атакують. От там за минулу добу було щонайменше 37 атак, і цієї доби це, схоже, там, на жаль, чемпіон за кількістю штурмів. Важка ситуація на сусідньому Курахівському відтинку. Там також, спираючись на Донецьк, росіяни атакують по двом основним напрямкам. З району нині цілком знищеного селища Мар'їнка, а також в Красногорівці, де тривають важкі міські вуличні бої. Підсумовуючи, ситуація тут на сході дуже важка. На певних ділянках фронту є така стала тенденція до суттєвого загострення. Крім того, росіяни не припиняють тероризувати місцеве населення, знищувати цивільну інфраструктуру. Так от за минулу добу вони нанесли більше 2500 ударів, 2500 обстрілів. Під ворожим вогнем перебували 17 населених пунктів, знищені або пошкоджені десятки будинків, щонайменше 3 людини отримали поранення. І це непогано, тому що до того кожної доби в зведеннях постійно фігурували загиблі. Ну, така ситуація на даний момент тут на сході. Руслане, дуже дякую за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був наш воєнний кореспондент Руслан Смещук з останньою інформацією про події на передовій. Дякую тобі.